Всім добрий вечір. Значить, дивіться, що в нас по ангару, що ми хочемо показати. Ну, може, просто кому треба буде. От ми перейшли на внутрішню сторону. Вік, покажи, що ми там вже зробили. Там фронтон повністю, ми ту стінку зашили вже. От А до Я. І тут теж вверху, як я і казав, закрити усі щелі там під верхом, щоб не попадав сніг, якщо буде, допустимо, йти сніг і метель, щоб повністю убрати щелі. От ми убрали, залишилися маленькі щельки, де йде ферма, вирізка під ферму металу, то ми там вже, я купив пени, задуємо пеною. І почали шити внутрішню сторону. Кинули верхню частину, ось верхній прогон. Це буде верх шифера. Плоский шифер у нас буде йти ось отак, раз, два, три. Ну тут ще просто бруса нема. Ось готове під плоский шифер, ось. Отут. І тут виходить, от раз йтиме шиферина, два і три. І от така виходить висота плоского шифера. Зачем ми робимо плоский шифер? Ну, во-первых, десь пшениця насипиться, там якийсь півметра, метр, і більше, менше, щоб не попадало сюди у профліст. Тобто обіприться об шифер, і вже не страшно. Якийсь біг-бег стоїть, нагружений, допустимо, теж під стінкою, чи якийсь поддон з мішками понад стінками загрузив, не боїся, що воно... Ну, що таке профліст? Це таке, просто. А так буде вже стінка сама несуща. Дивіться, як ми робимо. Опять же ж, наші крабики, ось сюди підійди, Вік, отут буде хорошо видно. От, наші крабики, так само ріжемо квадрат на такі крабики, ну, грубо говоря, швілірки. Їх прикручуємо, потім пройдемося, поваримо вверху-внизу, прикручуємо прямо до труби і в них вже вкладаємо брус, де соєдиняється. А де брус не соєдиняється, ну, от, допустимо, следуще. Тут ми просто прикручуємося так на два. Щоб саморези не торчали, не виглядували, ми робимо, я просверлюю, Саня крути прямо в метал саморез. І також ж перышком просверлюємо, щоб шапочка самореза утаплювалась. Ну, щоб шифер крутити не мішалося, як він тут, а ну тут ми не робили, але він утопив. Тобто отак. І виходить, буде, ну, такого приблизно методу. Так ми все, ну, думали, діло буде швидше, а воно виявляється, що... Ну, таке затяжне. Поки ці крабики нарізали, поки все повиміряли ж повністю горизонталь. От ми кинули верх так, як нам треба, і тепер від верха вже пляшем, ділимо на три шиферини, які лежатимуть горизонтально. Шифер у мене по 56 сантиметрів ширина, ну, половинка, пів листа. Всі однакові. Я посчитав, мені на ці три стінки піде, скільки Саня казав? 50 з чим-то, так? 50 чим-то шиферин, а у мене в наліччі чи 110, чи 115 штук. То ще останеться і на бойню я там планую в будущому робити. Ну, коли, я не знаю. Бо в мене ця стройка. Коротше, отак. Ну, оце так робимо. Також там, іменно в тому місці, де виходять маленькі щелки між бруском. Ну, там щелей нема, тому що там далі йде козирьок кровлі сантиметрів 40. І торцова планка прикручується. Туди надувати не буде. Ми з Санею вирішили там поки нічого не робити, хай воно типу, як під верхом, щоб продувалося. Таке ми оставили з двох сторон. Там і на тій стороні так само. Також спрашували, яке розстояння між самих ферм. Між фермами у нас розстояння 2 метри. І тут, а ще з цієї сторони, між стойками, буде дві діагональних зв'язки. Друга оттуда і друга оттуда. Ну, так же само, аналогічно, як ось отут, ось ми поробили, на цій стінці. Да. І так само діагональ, ну, вже вище шифера кинемо тут, пару штук. Ну, це так, щоб уже наверняка було.
по вікнам так, поки й не рішили, бо вже там людина написала, включиш світ та буде видно. Може воно і так, бо що я тут плясатиму, танцюватиму пісні і пляски, такого ж тут не буде. Так, ну зайшов, пшениці набрав, пішов. Ну, дійсно, чи, як Саня каже, воротину відкрив і видно, і все. Може воно і так, бо теж ці вікна касниць, вирізати, скільки роботи, потім ще десь підтікатиме, затікатиме, може і так. Коротше, так, друзі, оце, що ми займаємося. От ми вчора, виходить, закінчили ту стінку і почали тут убирати. Поубирали, тут же ж багато чого валялося, поубирали, що не нужне, і почали займатися цим. Думали, буде чуть швидше, оце з утра робимо. Поки нарізали ж цих, кажу, крабіків, поки все повиміряли, повиставляли. Ну і виходить, висота десь 1,60 м. Хай воно тут ще вирівняється, підсипеться, висота 1,60 м, і сама людина не буде. І, кстати, укріпляється сам каркас по периметру, ну, укріпляється. Представте, снаружи йде брус, теж ці всі крабики, все поварено, все покручено, і внутрі так само йде. І ще плюс плоский шифер, ми на кожну отак на половина, отут половина. І все покрутиться, наскільки воно все укріпляє діагональні іменно стіни на, ну, на всякі шатки. Він не так то моцний. Моцний такий, що ну, я навіть сам удивлений. Сама ферма, як ми ставили ферму, от, допустимо, вже як заварили ферму, я на центр одинарної ферми вилазив і пробував пригати. Тобто, ну, як буде якийсь люфт, там, хоча б якась така, ну, знаєте, як пружинка там. Ніфіга, просто як якийсь. Як якась двотавра, ну так, ну мощно. І провіряли, як першу ферму зробили, теж я ставив її на низу, піднімав там сантиметрів 30, розварювали і пробували з дядцями, тоді ще вдвох теж провіряли. Ну, хороші ферми вийшли. Ну, звісно, помудохались, кожну трубочку ж вирізали, щоб все по центрам. Ну, тим не менше, воно того стоїть. Також багато там мені писали, що він ляже. Ляже після першої зими. Зима вже пройшла, криша була вкрита, вже як була перша зима, не завалило його вітром, і він не лягає. А зараз оце ми все робимо, все більше, більше, більше укріпляється. Також насчет заливки бетоном по низам. Пишуть, що треба було заливати, як не було стовбів. Ну, ми завжди, як робили раніше, допустимо, там на роботі ангари, склади, там всякі поміщення, ми спочатку робимо саму стінку, а тоді вже робимо внутрі або асфальтування, там приїжджала друга бригада, або бетонірували, або плітами дорожними укладували. Рідко, коли так було, що площадку зробили, а тоді далі на рівному ходимо, удобно ходити, їздити і так далі. Таке рідко. В основному так робили, тому що це вже якби, ну, сама остання стадія – залівка. Ну, отак. Ну, а потім вже, звісно, тут вже як шифер весь покрутим, понизу все вичистим трактором, завезем сюди піска, все протрамбуємо, вирівняємо, ну і будемо заливати. І зальємо і все, і хай висохає, і будемо готові вже к прийому зернової групи. Ну і потім ворота зробимо. Ворота, я вже казав, розпашні, без всяких там заморочок, без всякого фанатизму. Ну, коротше, так. І також хочемо показати, як ми це робимо. Бо пишуть, що от ти не показуєш, як ви це робите, ти тільки розказуєш. Тому що, ну, хто буде дивитися, як ми там крутимо саморіз, чи як ми випилюємо, це вимірюємо. Це дуже довго, це там брусок, може 20 минут, поки буває, на сучок попадемо, тому дохаємося з цим сучком. Ну, хто буде дивитися 20 минут, як ми сучок вирізаємо. Ну, тобто, я вважаю, це ніхто не буде дивитися. І також бачу, висить оця трубочка, думаю, вам за неї розкажу. Оце ж трубочка не просто так висить, оця. Чого вона тут висить? І чого вона тут дуже приплюснута? Об'ясняю. От коли перед Пасхою все время були дожді, ну, йшли дожді постійно, ну, грубо говоря, постійно йшли дожді, а ми кожен день убирали тюленів на м'ясо. І я як робив? Виводю, ось в мене тут сарай, ну, от, приблизно, давайте я вам так покажу. Саня сьогодні мовчазний, він вже заморився. Він каже, що я буду розказувати, сам розказую, а я так постою просто. І дивіться, от виводю я оттуда, вон у мене сарай. Мені, щоб на моє місто, треба туди. Ну, якщо йде дощ, там грязь і під дощом, я беру цю трубку,
І примірно прикидую, взяв отут, її забив, ну десь отак. Його вивів, прив'язав чергик по шийки. Він потрепихався і все. Сюди вожу на щит, щит у мене зараз на лісах. На щит і опалюю. І все отак. Це коли дожди. І дощ не капає, і хорошо. Ну, правда, був тут сквозняк, бо той стінки не було, так як свисток продувало. Ну, а взагалі перебився оцей з ангара, і воно ж рядом, я раз і тут. Дощ і вали везде, а в мене тут сухо, хорошо, балон стоїть, і вода там понаносить, все. Віка зарані понаносить, поки я шмалю. Ну, отак. І також виходить перепад. Перепад уровня. Ось ми нижню вже кидали, і я теж нижню оббив. Отбив, вірніше. І виходить, що в мене перепад іде отут ниже чуть-чуть, а там вище, де зерносклад. І там виходить, ну, сантиметрів на 10 перепад, тобто нездоровий. Якщо оцей центральний бугор зняти, ось оцей, що йде, центральний бугор його туди щистить, і піском все вирівнюємо, трошки піднімемо, і буде нормально. Також спрашували, по периметру заливку будете робити? Обов'язково будемо робити по периметру заливку, щоб ніде нічого не підтікало, а внутрі ангара трошки піднімемо. Ну так, друзі, так що, я думаю, все розказав. Також, зараз соберемо. Хтось мені писав, що типа, що ти ферми не поставив просто їх тупо наверх, на труби. Ну, як усі, от, допустимо, труба, і я ферму поставив наверх. Якщо ферму поставить наверх, ну, ось отак, ось стойка, ось ферма. Ставлю наверх. Воно отак держати не буде діагоналі і по ширині. А якщо я поставлю ось отак і зварю, все, воно вже тут ніяк не шатнеться, не ворушнеться, поняли? Я стараюсь, люба ферма, яка була, ну, які ми строїли там раніше, я старався все время проєктувати ферму так, щоб вона садилася між опор і повністю намертво, ну, на роботі, як ми робили, тут у нас, отут провар був більше метра, повністю на біло, 1,20 м, 1,30 м, ферма проварювалася внутрі, у двох скатна 24 метри без єдиної опори внутрі. Тобто, завжди, і в мене так осталось воно в голові, завжди, коли я сажу ферму між двох стовбів, опор, колон, щоб вона сідала між ними і була повністю зварена. Наверх я ніколи не ставлю. Бо ми ще займалися демонтажом ангарів, всяких складських поміщень, железобетонних конструкцій, клюшечників. І я замітив, де ферма стоїть уверху, а то воно або перекошений ангар такий стоїть за 10 років, або там за 20 років. Тобто, ну, саме легко його демонтувати. А якщо отак внутрі, це ціла проблема його розібрати. Тобто, тут виходить, що цим самим ми вставили ферми, і то я положив верхній пробіг, верхній прогон ферми, верхню трубу ферми на труби зверху, а нижній упер всередину і все розварив там, а зверху я зробив таку, типу, як посадочне місце, швеллер, обварив швеллер і посадив, обварив повністю трубу, бо труба ж виходить там далі, за трубу, а тут, ну, грубо говоря, чуть-чуть далі. А центр так, ну, тобто виходить нормально. І питали, що, типу, чи не прогнеться воно, як сніга будуть там, чи що. Ні, вони стоять. Такі ферми можна ставити метра на 3, навіть, я б сказав, до 4 метрів на прольоті між фермами, до 4 метрів їх можна ставити. А в мене вони стоять де? 1,85 м, де там 1,90 м, ну воно тут по-разному. Я просто по фундаментам потім як буром бурив. І також насчет фундаментів. Зараз фундаменти вам сказав, хто повне на фундаменти, скільки в мене пішло цемента. По-моєму, 20 мішків цемента пішло, маленьких, да, Вік? Ну, щось таке. 20 мішків маленьких цемента, 25-кілограмових, 20, на весь оцей ангар. Ми бурили мотобуром сваю, робили закладну, армірували і до закладної приварювали стойку.
І от ми зараз із Санею тут аж унизу вошкаємося. І Саня тут відрізав уголок сьогодні. Ось він. Це ми з дядь Санею упирали, її от сварки, оцей стовп трошки потягнуло. І ми його упирали уголком, а я вірьовкою заверх тягнув в ту сторону, ну, вирівнювали тоді при монтажі. І сьогодні ось Саня обрізав. Так тут навіть кончик оцей, що попав на землю бетона, не одіб'єш просто. Ось. Нереально що-либо зробити. Тобто дуже такий, ну, він аж синій. І також в мене є баночка моя пробна з-під краски, де я залив теж цей бетон і поставив три арматурки. Я її одніс туди, намітав. Ну він просто синій. Я тоді показував, як я роблю сам заміс, що я додавав, я не пам'ятаю, що, скільки, чого, там я все в ролику показував. І все стоїть, і все навіть не шолох. І кожен день оце ми робимо, воно укріпляється, укріпляється і укріпляється. Потихеньку, потихеньку, ну тут вже й недовго залишилось, воно каже, та що тут зараз, раз, два. Ну воно затяжне, ну зробимо, успіємо. Тим більше, аж Санько є, швидший, все зробимо. Дивіться, як ми робимо тепер. Саня, твій виход. Зарання вирізали оці ж пройоми, куди буде ставати. А ну, Санька, дай на мене чуть-чуть. Давай. Отак, да? Так. Все, ось зарані, отак. Хай так, Санька, все. Зробили. Потім я беру шуруповерт із сверлом, а Саня бере свій шуруповерт із саморезами. І дивік сюди, покажемо. І починаю, я Сані насверлюю. Шуруповерт сідає. Єсть. Ну сідає, ага, треба батарею буде поміняти. У нас та батарея на зарядці. І я так беру. Зараза така. Давай, Санька, принеси батарею. Зараз покажу, як я насверлю. І як Саня крутить прямо в труби і саморізи, теж покажу. Ну, кому цікаво, бо багато хто писав, як ви крутите прямо в труби саморізи. І, кстати, і крутим, коли ми монтували ферми, ми їх оттуда затягували, ми ферми вложили на цей брус на один ось в цьому прольоті. Одну, дві вони отак перекачується центр ферми, а ми ж обходили сюди і тягнули їх. Ілі там вдвоєм з Богданом стояли на цьому бруску і піднімали ферму. Тобто дуже такий мощний, іменно, ну, крепкий, іменно крепеж оцей узел, дуже получився крепкий. Чого то, що сам брус стоїть у пешки, виходить, в крабіку і прикручений, все воно зв'язано. І ось отак я йому насверлив і зробив, щоб товнули шляпки. Тепер Санін виход. Я піддержую йому. Покажи, Сань, саморез який. Саморез з усиленим сверлом. Закручуй. От тепер центр виходить з самої цієї труби. А ось зараз будемо крутити у трубу. Воно таке не бистре, да, я согласен, не так. Тюх-тюх, поробив, все. Ой, рукавицю замотав. Діло не бистре, но зато ефективно буде. Саня, підніму, ось наша метка. Давай. Давай, зараз, підожди. Отак, во.
І я поперед саню йду і насверлюю все. Раніше, звісно, як ми оце зібрали весь каркас, то все приходилось самому сверлити. Ну, було проблемней. А зараз намного проще. Ось поки ми ролик знімаємо, вже брусок і кинули. І також, що я ще хотів сказати. Ось покажи, як вкручується. Не спіши, Сань. Ти туди вставляєш, да, прям? Да, прям туди. Ось так він дожимає, щоб не зірвати різьбу. І також, що ми далі думаємо, допустим, ну хай в наступному ролику, я потім покажу вже, як шифер начнемо крити. От, допустим, у нас шифер буде зашитий, дасть Бог. І щоб пиль оця вся ж пшениця, за цього всього, може тут будемо щось зробити там, чи щось віять, сіять, ну воно ж пиляка оця. Вона буде сюди запригувати за шифер, і отам буде ставатися, і воно, во-первых, пожароопасність і так далі. Що ми теж вирішили? Ми вирішили, ми тут совпадаємо, ну ось давайте ось сюди, тут саме краще видно ось сюди. Ми тут совпадаємо за цим брусом верхнім, ось бачите? І ми отак от, зараз я візьму брусочок маленький, і ми отак от покрутимо, у мене є гіпсокартон, кришечки отакі зробимо, поріжемо полоси гіпса по 20 см і зробимо такі кришечки, щоб туди нічого не падало. І коли ми будемо, допустимо, вже зашьємо це все тут, вершок, кришечку, щоб нічого не засипалось, та от навіть брусок валяється, положив на цю полочку, да, Сань? Шуруповерт поставив на цю полочку, як буде. Якась банка, якийсь кантор, якийсь там рулетку, ну, тобто, якийсь ковшик, та що угодно. І поставив, скільки полочки буде по периметру. Ну, це де пшениця не буде, а де пшениця буде, не буде, там можна використовувати як полочку. Або там зерномет якийсь треба перекинути, починає там влажне зерно, чи що, ну, воно всяке може бути, зерномьотом. Кидаєш на стінку, воно туди не засипеться. Ну, к примеру. Там куча варіантів. Ну, так. І все, от ми все прикрутили, зараз опять намічаємо. Ну, ми зараз вже перейшли по три штуки. По три штуки зразу готовим і крутимо постійно. А це, думаю, зніму ролик, покажу вам іменно сам процес, як воно відбувається. Бо я там в понеділок, к примеру, буду, або вівторок знімати ролик. Ми вже шифер покрутили, чи там крутимо ролик, чи покрутили, а як каркас, а як що? Ось отак. І виходить, що отакий каркас, от, отакий, ось він, де буде шифер, це просто, ну я не знаю, його не прогнеш, не ходить воно, не бігає, не де нічого. Тобто, якщо шифер покрутимо, буде жорстко. Ну, отлично. Нам не треба, я ще раз кажу, ми шифер не крутимо, щоб набирати отак пшениці, як всі думають. Це він хоче отак набрати пшениці? Ні. Просто, що де там пшеничка, буде круг закінчуватися, ну, горка. Отут, щоб не засипалось туди, бо це ж буде, я ж знаю, воно і почне пріти, плісніти, грибки, оце все. А так, ровний шифер, залівочка і буде все, я думаю, отлично. Ну, і так же ми тут поробили ці. Наперед побігли і поробили везде такі ж крабики соединительні. Де сходиться у нас брус, от де сходиться, так само все зроблено. Ось вирізка, садимо у крабик, прикручуємо, сполупотаємо. Так само і тут, там і ниже. Ну а тут вже прийдеться чуть-чуть переходити уверх, тому що. Отак. Ну це, коротше, цим займаємося. Таке, ну, грубо говоря, не дуже швидко, але... Тим не менее, робим. Так що, друзі, всім спасибо за внимание і всім пока!